8 травня на вулиці Михайлівській, що в Житомирі, відбулася всеукраїнська акція «Запали вогонь миру», присвячена Дню пам'яті та примирення. Після спільного виконання гімну України «Молебну за мир» присутні житомиряни о 23-й годині запалили лампадки та розташували їх біля імпровізуючої квітки маку, таким чином створивши символ пам'яті про загиблих захисників. Після виступу артистів Житомирського міського палацу культури житомирянам показали короткометражні фільми у хронологічній послідовності, аби пригадати, що саме 8 травня 1945 року нацистська Німеччина оголосила про капітуляцію у Другій світовій війні. Україна з 2015 року відзначає цю пам'ятну дату разом з усім світом і вкотре нагадує, що потрібно пам'ятати і вчити уроки минулого та жити майбутнім. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини. Незважаючи на заборону та попередження поліції про заборону використовувати символіку нацистських та тоталітарних режимів, прихильникам комунізму таки вдалося прийти на мітинг з радянськими прапорами та георгіївськими стрічками. Реакція громадських активістів на це була негативною, а мітинг ледь не перетворився у бійку. Зверніть прапор військово-морських сил. Шановні, уберіть прапор. Місцеві мешканці, які прийшли до символу визволення Житомира, вважають 9 травня трагедією. Проте кажуть, що подвиг загиблих ветеранів неодмінно потрібно шановувати. Лише зі сторони Радянського Союзу, куди ми входили, загинуло більше 20 мільйонів людей. Весь світ це пам'ятає як трагедію, розумієте? А тут люди приходять, і для них це свято. Для них це свято, вони радуються, вони приводять маленьких дітей, не розуміючи, що насправді сталося. Треба пам'ятати всіх, хто загинув, всіх з УПА, з партизанських загонів. Але треба пам'ятати, що багато тих, хто, хто залишився, вони теж вбивали наших українців. Ми живемо в своїй державі, ми повинні вшановувати свої законні святкування і свої закони, а не нав'язані нам Путіним різного роду такі от безсмертні полки. Вони цим провокують народ в Україні. Тому, щоб згадати наших фронтовиків, загинувших під час війни, щоб таки продовжити ту пам'ять, тому що вони віддали життя за наше сьогоднішнє майбутнє, на цю вільну Україну. Незалежно, хто на якій стороні колись був, а те, що ми люди, нас воно повинно вчити і об'єднувати далі. Ми не повинні сьогодні бачити вибухів, знищення людей. Згодом тисячі мешканців міста вирушили до монументу слави, аби вшанувати подвиг тих, хто поклав життя за свою батьківщину – Україну. Ветерани, які прийшли вшанувати подвиг побратимів, кажуть, що цей день для них – свято, бо вони лишились живими та зберегли життя нащадкам. Тому для мене цей праздник найвищий. І я знаю, як ми, молоді парнішки, не пропустили німецькі танки і все-таки відстояли. Защитить, и зря нас считают оккупантами. Это очень дорогой день. Как вот праздник со слезами на глазах. Шли, я тоже дважды ранен, но добились таки победу. Было обращение всем встать от мала до велика на защиту своей родины. Победили тогда и победим и сейчас. Житомиряни привітали ветеранів Другої світової квітами, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.